тривожним сигналом у 13-му ліцеї розпочалася евакуація школярів. Щоправда, це тільки навчальні відпрацювання. У супроводі вчителів учні відправилися в укриття на все про все до 10 хвилин. Без жодної паніки та метушні. Про це знають навіть першокласники. Треба бути тихеньким, і бігати не можна, і не кричати сильно. Треба йти в безпечне місце. Це і сидіти там, поки не закінчиться. Ми всі тут збираємося, тому що коли щось з нас буде евакуюватись, щоб ми знали, що робити. Не говорити, просто сидіти і не панікувати. Наразі у 13-му ліцеї навчається 806 учнів та працює понад сотня педагогів. У разі надзвичайної ситуації, каже директорка закладу, в укритті зможуть сховатися всі. Підвальні приміщення ліцею забезпечені усім необхідним – питною водою, ліхтарями, батарейками, аптечками та навіть їжею. А для найменших школярів підготували спеціальні бейджики. Там написані їхні імена, домашня адреса та контакти батьків. Поряд з укриттям, звичайно, що є їдальня. Є умивальники, є туалетна кімната. Там, де в нас є зали, де діти харчуються, звичайно, що там можуть діти перебувати довго, адже там є вікна, може поступати кисень до дітей. Ну, а в підвальному приміщенні, коли пройти трошечки в глибину, звичайно, що там діти можуть перебувати до 2 годин. У кожному навчальному закладі, зазначають у профільному департаменті, є план евакуації. І як діяти під час надзвичайної ситуації, теоретично, кажуть, знають усі педагоги та технічні працівники. Проте на практиці все може відрізнятися. Тож такими навчаннями вирішили відпрацювати алгоритм дій. Дуже багато уваги ми приділили якраз оці комунікації. Якщо, не дай Боже, не буде зв'язку, тобто з департаменту освіти буде таке місце, штаб, де керівники матимуть змогу отримати найсвіжішу інформацію і десь нею користуватися. Наші керівники закладів освіти, заступники, вчителі, класні керівники безпосередньо з батьками проводять такі онлайн-зустрічі, наради, розроблені відповідні пам'ятки, які роздаються кожному батькові і матері, щоб вони знали, як себе поводити в ті чи інші надзвичайні ситуації, щоб вони знали місце, де вони можуть забирати дитину. Крім того, педагоги нагадують батькам, у разі надзвичайної ситуації діти будуть у безпеці. І приходити за ними одразу не треба. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.